Коли я побачила, що Потапа зробили заслужено, мені ж хотілося зібрати для вас якісь вершки, для того, щоб ви зрозуміли, що Потап дійсно заслужив. Бо він так пощекує над українським взагалі продуктом і настільки нас дебілізовує, що кому, як не Вові Зеленському, вручати йому заслуженого актора, артиста, тому що вони з одного поля ягоди. І зараз я хочу вам нагадати про одне ретро-шоу. Воно вийшло, виходило, на жаль, до того моменту, коли з'явилися Рагулі. Навіть у просто у текстовому форматі воно закінчило своє існування до цього, але воно дуже показове. Тож сьогодні у нас буде ретро-вечір. Ми будемо згадувати контент, яким нас годували на Плюсах 15 років тому. І згадувати його з задоволенням і з новими відкриттями для себе. Для того, щоб зрозуміти, чому ми стали тим, ким ми стали, і чому нас оточують ті люди, які нас оточують, ми повинні подивитися трошки назад і подумати на те, на чому ми виростали, і на чому виростали ті, хто поруч з нами, і яким чином вони дізнавалися щось про Україну. І от на 1+1 було таке шоу «Я люблю Україну». Зараз ми його будемо згадувати. Піднімаю цей святковий келих за кожного з вас, за нашу рідну Україну. Це був новий 2003 рік, і Леонід Данилович вирішив вітати не сам, з внуком, його звати не Павлік, його звати Рома, внука, так. Але в кадрі, як ви зрозуміли, був не лише Рома і Кучма, а була ще й собачка, не Тузик. Отже, моє запитання, якої породи був пес у Кучми? Раз, два, три! Раз, два, три! Отже, передача «Я люблю Україну». Вона про Україну. Вона про те, за що ми любимо Україну. Для того, щоб дізнатися про неї більше, дослідити її і дати відповіді на найцікавіші питання, які стосуються історії України. Ось ви тільки що почули одне з запитань. Питання, якої породи чи там Тузик Кучми. Це визначне питання, і ви мені тут підказуєте, що це було не 15 років, а 10 років тому. Ну, 10 років тому. Так от, Потап і Настя були співведучими цього шоу, тому що ведучою була Лідія Таран, а співведучими, такими головами команд, були Потап з одного боку, а з іншого Настя. І вони там, звичайно, віджигали. Ну, по-перше, звичайно, шароварні танці, шманці, заспіванці. Ладно, поем, поем, друзі! Так, маю надію, що вони вмерли від ультразвуку. І підемо далі. Так, ви абсолютно праві, ті, хто написав про Сусюру Ілля Тарасюк. Я розумію, що вас вразило це відео, і воно, в принципі, не залишає байдужим ніколи, нікого і ніколи, але ми до Сусюри поки що не дійшли. Ми зараз перейдемо, тому що суть цієї передачі у тому, щоб згадувати пісні, танцювати під них. Ну, одним словом, такого створювати, по-перше, в очах ма з такого абсолютно шароварного українця, тому що інакше у них не виходило його показати. Там нормальних не було, там були білоножки всякі і так далі. Ще до того, як вони за смішка голосували, але вже видно було, що там пороблено. Також там дивилися відео. І одне відео я вам уже показала, а інше відео хочу вам нагадати. Бо дуже цікаві запитання стосувалися історії України. Згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, як білочка і зайчик. Я знаю. Запитання. Що сказала мудра сова українським народним зайчикові та білочці? Раз, два, три. Стоп-слово, раз, два, три. І я зразу припиняю. Одним словом, я знаю, та про голубих. Вони там між собою розмовляли, Ліхута в курсі. Ну, анекдот був про те, що тому що білочка і зайчик, хлопчик і хлопчик, тому у них не було дітей. Це так Юлія Тимошенко жартувала, але от ви бачите, ми досліджували Україну через відосики про Кучму і про білочку і зайчика. Якої породи собака, що сказав білочка зайчику або зайчик білочці і так далі, і так далі. Крім того,
У цій передачі було вивчення української мови, одної з такої найважливіших функцій. Ставили якесь, обрали якесь складне українське слово, і треба було його перекласти на нормальну мову. Слово ганджувати. Ганджувати. Отже, Потап, ваші варіанти. Так, наші три варіанти. І так, починаємо ми з сьогодні зі слави. Слави популярності. Славочка, твій варіант. Давай, скажи, будь ласка. Земля в іллюмінаторі. Я не знаю. А ганджувати що таке? Курить зеленую... Коноплю? Коноплю. Очень интересная передача. Каждый раз узнаешь новое об Украине. Курить коноплю, сельскохозяйственную вот такую вот траву. Да? Да. Да, вот такой вариант. Ну, як версія, як версія. Як версія, да. Вторая версия у нас есть у Вікти Павлика. Вікти. А я думаю, що не санкціоновано збирати на чужому городі врожай, чи на чужому полі врожай. Тантес, давай. Я думаю, ну я так думаю, і всегда я применяю это слово, когда еще какие-то недостатки, вот, потом, может тут быть, ты применяешь, типа, ты что, ганжуешь, типа? Ганжуешь, там, не ганжую, там как-то придираться. Я поганжую сейчас тебе, ты что? Слово... Ганджувати. Ну, у мене є своя версія стосовно ганджувати, і ви, в принципі, бачили уже це відео, але я повторю. Тіло, тихо шелестіло, все кудись летіло, і я ганджував одним словом. Ні, ну насправді знаходити недоліки. Так, дійсно. Але, ну, це все не цікаво. Це все не цікаво. Не цікава частина цього шоу, тому що зараз ми нарешті перейдемо до топчику. Зараз ми будемо дивитися найцікавішу частину цієї передачі, причому у багатьох серіях. Одну, другу, третю, п'яту. Я не можу це не повторити, при тому, що я не могла зупинитися. Я не могла зупинитися і не припинити це монтувати. Добре, що я згадала, тільки скачала тільки три випуски цієї передачі. Там і Зеленський брав участь в цій передачі. Випуск з Зеленським я поки що ще не качала, залишила собі на солодке, подивлюся його. Але... суть передачі, суть одного з конкурсів була у тому, щоб пояснити своїм однокомандцям, кого з українських відомих особистостей, ну, суть про якогось, розкрити суть якогось з українських особистостей декількома словами, так, щоб вони здогадалися, про кого йде мова. І давайте ж подивимось, як це виглядало. Так собаку називають в Україні. Так називають. Була пісня «Собаками». Собаками, собака, собаками там... Сірко! Сірко, да, а звали його такое имя, обычно простое в России. Иван Сірко. Иван Сірко, правильно. Так, лідер комуністів, женщина сексуальна така, Ветрянка, ветряна у нього. Така двойна фамілія, перша зв'язана, похожа на концлагерь, був такой, архіпелаг. Була... Так а хто це? Архіпелаг. Гулаг Артемовський. Так, Гулаг Артемовський, правильно! Известная певица. Мри, мри, про мене, мри. Алилара, хорошо. Он не воевал, он был такой, он не воевал, он был очень такой, он был за труд, май и за... Ленин, и за что? Есть первое слово. Труд, май. Труд, май. Мир, труд, май. Да, а у него была такая фамилия, вот с этим словом связана. Баласмирный. Правильно, баласмирный, бессменный, хорошо. Делает такое вот, это писатель такой, делает такое вот блюдо такое вот, Моголь еще называют. А звали его как? Микола Гоголь. Микола Гоголь, правильно. Так собаку називають в Україні. Отже, я маю надію, що ви дуже повеселилися. Насправді, далі ви пробуйте здогадуватися, кого мають за описами, кого описують Потап і Настя, не дивлячись на екран, бо це та ще розвага. Мені дуже сподобалося, що Гулаг Артемовський описувався через ГУЛАГ, і він... тому він писатель, а не композитор був. Ну, то таке, в принципі, важко. Наташа Вітренка виявляється сексуальна, що там Панас Мирний, треба було описувати його через мир, війна і так далі. Добре, що про Толстого нічого не згадали. Одним словом, ви знаєте, передача насправді, вона нібито покликана для того, щоб українці більше дізналися про свою мову, культуру, про свою історію, а по факту українців привчили, що історія – це відосики з Кучмою, мова – це привід поржать, постібатися, гандж, ганджубас, а видатні особистості у нас, ну, запам'ятовуються хіба що через те, що у них прізвище якесь однокорінне з якимись іншими словами. В принципі, більше вони нічим видатним і не відрізняються. Ну, хіба що Наташа Вітренка сексуальна. І якщо ви думаєте, що це тільки Потап так вирізнявся, ні-ні-ні. Мені дуже сподобалось, як, наприклад, Настя описувала Леся Курбаса.
Значит, есть такой политик. Нет, он... у нас политика. Еще имени его назван, вот проспект еще такой есть. Черный. Черновой. Значит, такой режиссер смешной, значит, его окончание, его фамилии, это есть такое, значит, тенор, есть еще. Есть тенор, есть. Альтов. Есть Аль... еще, есть бас, еще. Аль... Да, вот окончание его вот такой бас? Фамилии. Да. Окончание, окончание. Алибасов. Нет. Бас. Кто вин? Курбас. Да. Курбас. Да. Значит, значит, есть такой политик. Отже. Лесь Курбас у нас Алібасов став, ілі Семен Альтов. Але це ще не все. Ну, тобто, ви розумієте, насправді, що ця передача, яка покликана нібито любити Україну, насправді просто її знецінює до максимального рівня. Звичайно, це розважальний формат. Розважальний формат не передбачає особливого якогось там інтелектуального напруження для глядачів. Але з іншого боку, фактично, таким способом вони закріплюють в головах глядачів асоціації з... Ну, і більше того, у тих, хто описує, ну, Потапа і Насті, у них навіть не виникає якихось додаткових асоціацій з тими людьми, яких вони описують, не через культурний продукт. Ну, могли б вже написати там якийсь культурний продукт, ну, щось, там, Березіль сказати, там, я не знаю, хто там ще був. Одним словом, ні-ні-ні, вони описують їх винятково через характеристики їхніх прізвищ і слова, які на ці прізвища схожі. Письменник, громадський діяч, осінь, нас, ну, фамілія така асоціюється, осінь, яка може бути осінь? Осінь, ні, не вересень, письменник, вересень, громадський діяч, Давай далі. Ща, подожди, давай, сказати. Асоціюємо, асоціюємо, потап. Осінню якою, осінь буває якою? Жовтай. Якою ще буває таке слово? Багровая, багровая. Да, стоп. Багряний, ну сказав же Віка. Ну, сказав же Багрян. Ну, тобто, питання, типу, Тигралово, там все, і, в принципі, тобі нічого не треба говорити. Ну, реально, Березіль, і ти можеш сказати, ну, отакі якісь речі. Ну, тобто, це ж не те, що важкі, ну, підкажіть їм, я не знаю, напишіть підказку, там, ключові слова, які треба казати, і вже там далі, і у людей хоча б якась асоціація з'явиться з Курбасом, з Гулаком Артемовським, який не письменник, нагадую, він композитор, запорожець за Дунаєм, ну, і так далі, і так далі, і так далі. І чим цікавіше прізвище, тим цікавіше їх описували. Хоча насправді я не знаю сама, як би я швидко описала драча. Быстрее, быстрее, внимательно, не отвлекай. Он тоже. Настя часто. Да. Его фамилия ассоциируется с птицей. Печина. Нет, только первая буква другая. Да и всего это две. Тихо. Боже мой, их еще называют, знаете, все, которые таксисты. Соловей. Нет, таксисты, которые ловят... Грач! Грач! Первая буква другая. Инша литра, инша литра. Грач! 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 Да, драч, молодець. Ну, реально, я не знаю, як би я швидко сказала. Я б описувала, мабуть, зачіску, насправді. Барка написав «Жовтого князя». Приєднуйтесь до читанки, ми там будемо і Барку теж читати. Далі. З Хвойкою склалося взагалі все погано, тому що особливо і ті, хто писали титри на самому каналі, не в курсі були, хто такий Хвойка, тому написали його Хвойку. Археолог наш известный, не знаю его фамилия на вот такую вот букву. На Х? Да. Х? Хапать? Нет. Хреново. Это есть такая еще хвойная дерево. Хвойка. Да. Я не знаю его, но у него фамилия на такую букву. Ну, серьезно. Найсумніше це те, що, ну там, трипілля, блін, ну, а реально, а імена такі, знаєте, із серії, археолог трипілля, там, знаєте, ну, перше, ну, для цього треба щось знати, да, хоча б ходити в школу, як мінімум, ну, якщо ти не знаєш, то Хвойко, розумієш, і титри писали, Хвойко, там, о, але, насправді, найгірше довелося Сосюрі. Саме тому я винесла його слова в головну картинку до сьогоднішнього ефіру «Любіть Україну». Тому що після того, що ви побачите, треба якось полюбити Україну. Не забувайте, що її треба любити, але заслужений артист розповідає нам про Сосюру.
Так, дорогие друзья, собрались. 2 хвилини пішло, будь ласка. Есть такие штаны, как называются штаны еще по-итальянски? Нет, а штаны по-итальянски говорят? Ну, нет, нет, еще раз. Хорошо. Варят такой, вот у нее фамилия, как суп такой, знаете, вот такой. Кулиш. Ну, кулиш, да. Так, историк связан с... фамилия у него с костями человеческими. Костомарова. Костомарова, правильно. Так, известный дизайнер из 3 букв. Там. Но не матюки, правильно. Да. Так, ужасная фамилия, есть остановка. Вот, как же это показать-то, елки-палки? Поэт. 5 секунд. О, если бы он лизал мороженое, сосал бы мороженое, значит, облизывал бы, нет. Что, нет, поэт? Нет, поэт, час, поэт. Час. Сосюра! Сосюра! Сосюра, я не мог это показать, извините. Час вечерняя семейная передача. Ну я молодец, правда? Здесь... Так, дорогие друзья, собрали. Ну, молодець, да, він не міг це показати. Він просто от сосюру описував як людину, чиє прізвище нагадує облизування морозива. Можна його облизувати, а можна смоктати. Смоктюра. Одним словом, шикарна передача. От передивилася її з задоволенням. І ви питаєте, чому ми дивимося це? Ну, тому що треба трошечки поглибити ваші знання з культури. І розповісти вам, як про українську культуру розповідають в розважальних українських шоу. Що у глядачів залишиться після цього зі знань про Хвойку, про Хвойку, про Сосюру, про Драча, про Гулака Артемовського, про... Добре, що не Артемовський, це у цього у Януковича, здається, була Анна Ахметова, і так далі, і так далі. Таким чином, ну, ти, в принципі, не збагачуєшся в знаннях про культуру, але збагачуєшся у зневазі до української культури. І от 1+1, вони, в принципі, давно вели президента Зеленського до перемоги, тому що, ну... Передача, яка називає українофобна передача, яка називається «Я люблю Україну», де Сосюра – це отвратительна фамілія і так далі. Ну, це прекрасно. Але є перлини. І ви мене питали, там Монро? Так, там Монро. І Монро сказала єдина, якщо Монро це дивиться, Монро просто респектоса, єдина сказала нормальну фразу за весь цей, я не знаю, як це назвати, трахосором. Отже, цитата Монро. Это академия имени его есть в Одессе. Кивалов. Какая неприятность. Кивалов. Кивалов. Какая неприятность. Кивалов. Кивалов. Какая неприятность. Мені здається, це найкраще, що прозвучало у цьому шоу. Академія імені Ківалова є в Україні. Яка неприятність. Це єдина достойна фраза з цього шоу. Все інше – це просто абсолютний трахосором. Не знаю, як це описати. Але, як ви бачите, Потап дуже довго йшов до знання заслуженого артиста України.